Доброго ранку, 8.30 на каналі «Поділля Центр», випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Міністерство екології та природних ресурсів України оголосило набір спеціалістів до команди підтримки реформ. Про це розповідає голова громадської організації «Українське товариство охорони природи» Хмельницької області Юрій Резніков. За його словами, міністерство відкрило 4 посади, серед них – старший експерт з нової кліматичної політики, юрист для реформи управління відходами, аналітик та експерт з оцінки впливу на довкілля. Таку групу вони називають компанію підтримки реформ. Тобто, знову ж таки, мова йде про реформування Міністерства екології і тих галузів, і в тому числі і серед тих галузів, там клімат і так далі, так далі. І серед тих галузів є галузь управління відходами. Тобто вся ціла механіка, ціла має бути управління відходами зверху донизу. От має піддатися реформ, щоб воно проходило ефективно. І для цього сьогодні закликають, щоб Міністерство екології рік цілий буде тримати на ставці, причому не за свої кошти, а за кошти Європейського Союзу і цілої низки держав. Щоби стати учасником конкурсу, потрібно заповнити аплікаційну форму, мати одну професійну рекомендацію та знати англійську. Кінцевий термін подання анкет – 7 лютого 2019 року. Зоокуточок на вулиці Західноокружній у Хмельницькому може переїхати, каже голова громадської організації «Зоозахист» та директор зооцентру Сергій Пальохін. За його словами, земельну ділянку, яку він орендує, власник хоче продати. У міській раді, за його словами, кажуть, для переїзду зоокуточку вільної ділянки немає. Я буду йти до міського голови, так само в поліцію і в прокуратуру, питати, на яких основаннях це є. І відео, де докази, що дійсно службовці робили такі, скажімо, речі. За словами Сергія Пальохіна, для переїзду на нову територію є півроку. Якщо її не буде, 72 тварини доведеться приспати. 4000 боєприпасів знешкодила група піротехніків аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельницької області в селі міського типу Дружба Ічнянського району Чернігівської області. Про це повідомив начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Віталій Гриченюк. Рятувальники були залучені через вибухи, які сталися 9 жовтня 2018 року на арсеналі Міністерства оборони у селищі Дружба Ічнянського району. За ніч, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрій-Знам'янка нетверезі за кермом поліцейські не виявили, не було й дорожньо-транспортних пригод. У Хмельницькому патрульні зафіксували одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Порушень правил дорожнього руху поліцейські помітили і зафіксували 37. В обласному центрі на службу 102 за ніч надійшло 37 викликів. За словами прес-секретаря, більшість з них стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в недозволених громадських місцях і сімейних конфліктів. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзер, народилося 5 дітей, 2 хлопчики та 3 дівчинки. Найбільша вага малюка – 4 кг 150 грамів, найменша – 2 кг 500 грамів. На цьому наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 13.30, тож до зустрічі!